Університет під час війни. У ректораті УЖНУ триває виставка, яка розповідає про життя вишу після початку повномасштабної війни. Складається з двох частин. На маскувальній сітці – світлини, що показують сьогодення працівників та студентів університету, які наполегливо працюють для допомоги нашій країні. Тут такі три теми представлені. Це участь, як ви бачите, військових, так, які працівники УЖНУ, які беруть участь у бойових діях. Це волонтеріат УЖНУ. І це, скажімо так, життя університету, допомога закордонних партнерів так після війни. Друга частина – фотографії працівників УЖНУ, які сьогодні захищають Україну на фронті. Світлини доповнені мотиваційними цитатами бійців. Поки що лише 7 банерів. Я сподіваюся, можливо, з часом більшість зможуть нам надати інформацію, тому що люди перебувають на передовій. Я спілкувалася з ними через телефон. Комусь телефонувала, комусь на вайбер писала, і вони прямо ці фотографії з передової передавали мені на вайбер. І інформацію про себе теж передавали на вайбер. Є там такі фото, які навіть не могли передати фото, тому що не було зв'язку. То вони сказали там собі, десь фото візьміть, ми не проти. Наразі 26 працівників університету захищають нашу країну на фронті. Тут в основному військова кафедра. Вони вже мали досвід у бойових діях з 2014 року. Вони перші зразу пішли, навіть не повістки, нічого не приходило, вони зразу пішли. Хтось мені сказав, що він навіть 22 лютого вже був у воєнкоматі, хоча війна почалася 24-го, вже 22-го був у воєнкоматі. Чимало співробітників не мали бойового досвіду, проте у важку хвилину стали на захист країни зі зброєю в руках. Подальшому відвідувачів планують знайомити з новими героями та додати нові історії. Виставка присвячена 77-й річниці Ужгородського національного університету та Дню захисника і захисниці. Щороку святкування річниці відбувається в такому форматі, який відповідає року, який минув. Війна, відповідно, внесла свої корективи в відзначення свята. Зрозуміло, що цей рік для нашого університету, крім освітньої діяльності, наукових успіхів, міжнародних успіхів, які у нас, незважаючи на війну, є, це є рік війни для наших студентів, співробітників і викладачів. І тому ми підтримували всі ідеї наших працівників, які стосувалися висвітлення історії розвитку університету у контексті російсько-української війни. Відтак, показати діяльність фахівців та студентів УЖНУ як волонтерів, захисників та свідомих громадян керівництво вишу підтримало. Дуже цікаво, що наші студенти, зокрема першокурсники, вони проводять першу екскурсію в університеті саме в цьому приміщенні. І ми їм показуємо університет не просто як освітній заклад, а як заклад, який відіграє, як на нас, важливу роль зараз в громадському розвитку області. Тобто це наш рік розвитку університету між 76-77 річницею. Дуже сподіваємося, що наступного року у нас вже буде новий контекст відзначення річниці університету, вже більш урочистий, більш святковий. Подальшому виставку «Університет під час війни» планують показати в головному корпусі УЖНУ, щоб якомога більше громадян ознайомились з героями, які сьогодні зі зброєю в руках захищають Україну.